Новенький апарат інгаляційної анестезії отримала Дніпропетровська обласна дитяча лікарня. Обладнання доставили в Україну із Франції, придбали коштом закордонної благодійної асоціації за проєктом «Допомога Схід». Така ініціатива українських військових – допомагати лікарням Донецької, Луганської областей та прифронтових територій. Наразі ініціативу тиражували на всю країну. Завдяки апарату інгаляційної анестезії в дитячій обласній лікарні зможуть робити більш складні операції, кажуть медики, зокрема, недоношеним дітям з надзвичайно малою вагою. Раніше такого обладнання в лікарні не було. В нашій клініці проводимо і нейрохірургічні втручання, і це така дуже потужна анестезіологічна платформа, і вона є на зараз однією з найкращих у світі саме для педіатричної анестезіології. Для того, щоб ми могли проводити такі складні і довготривалі операції у малюків безпечно. От саме для цього нам потрібен такий апарат, який не тільки дозволяє проводити штучну вентиляцію легенів маленьких дітей, а ще й дає дуже багато моніторингу, тобто моніторинг газів анестезіологічних, якими проводиться анестезія, моніторинг вентиляції. Апарат коштує кілька сотень тисяч гривень. Гроші виділила Міжнародна асоціація «Медична та благодійна допомога Франція-Україна». Формуються заявки, які надаються до Франції, до асоціації «Міжнародна та благодійна допомога Франції-Україна». У Франції бенефіціар підбирає саме ту допомогу, саме те обладнання, саме те, що було вказано у заявці. Після цього наші перевізники, завдяки Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, доправляють цю допомогу до України. Проєкт започаткували 3 роки тому. Тоді військовослужбовці допомагали медзакладам, що розташовані найближче до зони бойових дій. Наразі гуманітарний вантаж поставляють до лікарень всієї країни. Зазначений лікувальний заклад, він допомагає не тільки малечій області. Медичне лікування надається й маленьким дітям з території Донецької, Луганської областей, з населених пунктів, які наближені до лінії зіткнення. За період існування благодійного проєкту медзаклади України отримали майже 74 тонни гуманітарних вантажів на понад 250 000 гривень. Іванна Павлова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».